У 10-му турі волейбольної суперліги Дніпро зустрінеться з фаворитом. Це вкрай важливий для нашої команди поєдинок. Адже дніпряни все ще розраховують потрапити в першу четвірку турнірної таблиці. Попри назву колективу з Лубен, фаворитом протистояння є саме Дніпро. В останньому турі наші волейболісти розділили очки з Локомотивом. Натомість команда з Полтавщини жодного разу в цьому чемпіонаті ще не вигравала. Повболівати за наших можна в спортивній залі будівельної академії в суботу о 13:00.